Мої теплі вітання, з вами Настя Гречникова. Робочий тиждень добіг кінця. Давайте подивимося, що приготувала нам погода на найближчі вихідні. У суботу, 26 листопада, у Дніпрі хмарно з проясненнями, морозно та сніжитиме. Вночі очікується 2 градуси морозу. Будьте уважні, синоптики попереджають про переохолоджений туман, видимість менше 1 кілометра. Вдень мінус 1. Вітер західний, помірний, атмосферний тиск трохи підвищений, протягом дня очікуються геомагнітні коливання. У неділю, 27 лютого, потеплішає, сніг зміниться дощем, вночі стовпчики термометрів зафіксують мінус 3. Вдень піднімуться до плюс 3. Атмосферний тиск повернеться до норми, вітер зміниться на південний, посилиться аж до 10 метрів за секунду. Протягом дня невеликі геомагнітні коливання. Гарно відчувати себе за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Області синоптики також прогнозують вихідними сильні перепади температури і сніг, який змінюватиметься дощем. У Марганці та Нікополі температурний мінімум складатиме мінус 2, максимум – плюс 5. У Кривому Розі та Жовтих Водах вночі очікується до мінус 1, вдень до плюс 5. У Кам'янському, Новомосковську та Павлограді температура опускатиметься до мінус 2, вдень у Кам'янському – до плюс 3, у Новомосковську – до плюс 5, в Павлограді – 2 градуси вище нуля. Нехай погода не буде несподіванкою, а на душі завжди буде тепло та сонячно. Гарних вам вихідних. З понеділка зустрічайте у цій студії Юлію Красовську. Побачимось на 9-му.